Новий навчальний рік в аудиторіях, принаймні там, де це можливо і безпечно. У Міносвіти анонсували початок навчання у вишах у змішаному форматі. За даними МВС, до навчального року готові лише 40% закладів освіти в Україні. Це ті, що мають безпечні укриття на сотні людей, а в навчальних закладах – тисячі. Є можливість організувати освітній процес, наприклад, по змінах. Наприклад, змішано. Коли ми сьогодні є методичні рекомендації, які дозволяють зменшити одночасне перебування учасників освітнього процесу в закладах освіти, в корпусах або в аудиторіях. Я абсолютно впевнений, що в більшості університетів буде застосована змішана система навчання. Національний авіаційний університет – один із вишів, який буде працювати за змішаною формою навчання. Студенти 2-го, 4-го курсів почнуть навчальний рік раніше за інших, вже з 22 серпня. Тут підготували укриття на 450 людей. В ньому є обов'язкові два виходи, вентиляція, місця для сидіння студентів і запас води. Всього на стаціонарі у нас навчається тут 13 тисяч осіб, тут у нас багато локацій. Звичайно, у нас стільки місць в укриттях нема, тому ми будемо приймати відповідні рішення або розбивати на дві зміни навчання, на першу і на другу. Ну і частина, звичайно, не хоче виходити з дистанційного, тому місця нам вистачить. Про ефективність навчання на дистанційці наразі тривають суперечки. Освітній омбудсмен Сергій Горбачов переконаний, важлива не стільки форма навчання, скільки якісна комунікація між закладами освіти і студентами. Маленьким дітям потрібен постійний контакт дорослої людини. От. А для старших класів студентів це практично не є критичним. Навіть кращі результати показують іноді дистанційна освіта. А самі ж студенти ностальгують за живим спілкуванням. Ковід, а потім війна так і не дали молоді відчути смак справжнього студентського життя. Комунікація студентів дистанційно, вона, на жаль, дуже мала, і у зв'язку з цим все ж офлайн, тому що студентів хочеться банально навіть поспілкуватися один з одним, якось групами зустрітись, тому що часу у них було, ну навіть в мене, студента 4-го курсу, було всього якихось півроку, і все, а далі дистанційна форма навчання, і, знаєте, толком із групою навіть не змогли прокомунікувати нормально і якось краще один одного дізнатися. Міністерство обіцяють проінспектувати всі виші за показниками безпеки. Але наголошують, у будь-якому разі за університетами залишається право зберегти онлайн-навчання.